До пізньої години 8 вересня тут, на центральній площі, відзначали День міста. І вже 9 вересня о 10 ранку розпочали святкувати День спорту та фізичної культури. Слов'янські школярі на своєму прикладі показують, як потрібно держати фізичну форму. Розпочалися розминки та тренувань. Олексій Куліш приїхав з Миколаївки ще зранку і одразу прийнявся за тренування. Сподівається, що змагання з баскетболу буде першим. Сьогодні прийшов баскетбол пограти, удовольствие отримати. Хочу показати, що треба соблюдати здоровий образ життя і займатися спортом. Першим розпочали змагання юні художники. Малювали на асфальті кольоровою крейдою. Хтось прагнув перемогти, а дехто просто вирішив прикрасити своїм малюнком площу. Розкажи, що ти здесь нарисував сьогодні? Мальчиков. Мальчиков? А чому мальчиков нарисував? Щоб було красиво. Були малюнки і на спортивну тематику, зокрема олімпійський мішка. У нього було чимало конкуренції. Школярі впевнені, що з далекого 80-го року ведмедик Мішка і досі є символом спорту. Дуже давно в Росії став символом Олімпіади, і, мені здається, до сих пор він найоптимальний. Після змагань малюнку на асфальті присутні плавно переходили з одних змагань до інших. Загалом було представлено 6 видів спорту. Також на присутніх чекали показові виступи кращих спортивних клубів міста. Ми все будемо робити, щоб тут були здорові діти, були здорові дорослі, а це все, звісно, йде через спорт, через фізкультуру, і будемо максимально це все увеличувати. В Україні традиційно вже багато років, вторий вихідний сентября, відмічається День фізичної культури і спорту. І, звісно, ми його відмічаємо з великим розмахом, тому що це найпростіший, найнадіжніший і найдоступний спосіб бути здоровим і щасливим чоловіком. Тому все, що ми можемо зробити в нашому місті для цього, ми робимо. На святкування запросили ветеранів спорту, адже завдяки їх вкладу Слов'янськ має свою історію високих досягнень у розвитку спорту. Любов Горницька з 12 років займається різними видами спорту. Гідно представляла Донецьку область не тільки у першості України, але й в першості тоді ще Радянського Союзу. Присвятивши життя спорту, вона й досі в свої 69 років активно бере участь у змаганнях з настільного тенісу. З нагоди Дня фізичної культури та спорту Любов Горницьку нагородили почесною грамотою. Своїм містом жінка пишається, але вважає, що розвиток фізичної культури потребує більшої уваги. Позакривали вот эти детские дошкольные учреждения при ЖЭКах, там, короче, и дети остались как бы не у дел. Но как профессионалы, как чисто дающие результаты, город наш славится.